символі надія на підтримку ЗСУ. Свої поробки, картини, смаколики, ляльки-мотанки, янголи-обереги принесли учні, батьки та вчителі. 15-річна Варвара напекла імбирних пряників, вишила бісером картину, яку придбали волонтери. Представники фонду об'єднання світових культур організували свято та запросили театр для дітей з інвалідністю. Я зробила цю картину для військових. Наша команда сьогодні завітала в Міжнародний день волонтера подивитися на чудову ярмарку, яку влаштували діти з школи «Надія». Дуже чудові роботи, особливо, якщо ти розумієш, що це дітки з особливими потребами, своїми ручками, зі своїми батьками, з допомогою викладачів це все робили, виготовляли, то це дуже щемливо. І всі ці гроші діти збирають з ярмарки, щоб передати нашим захисникам. Артисти театру української традиції «Дзеркало» показали виставу «Різдвяна мандрівка на чумацький шлях». Співали й колядували. По дорозі додому вам можуть завадити свої сили. Святий Миколай після вистави кожному подарував подарунок, а ще світлину на згадку. Усі донати, смаколики, ліки передадуть бійцям 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго на Донецький напрямок фронту, розповідає Ольга Пшенична, організаторка ярмарку. Такі заходи в школі вже стали традиційними. Пораненим військовим відправляли речі, змінні речі у шпиталі, тому що люди потрапляли туди взагалі майже без одежі. І в цьому була нагальна потреба. Потім ми вже трохи цим прониклися і зрозуміли, як працювати. Вже були і поробки дитячі, і малюнки з привітаннями нашим військовим. І на фронт, і в шпиталі. Сьогодні першочергово потрібно долучатися до допомоги тим, хто боронить нашу країну. І долучилися всі учні класно-урочної форми навчання, частково долучилися учні індивідуальної форми навчання. Вони або поробили роботи, свої малюнки для передачі на фронт, в Донецький напрямок ми плануємо передати. Дитячі малюнки воїнам з побажаннями від дітей, смаколики, крученики з пісочного тіста і подарунки від Святого Миколая в Міжнародний день волонтерів та української армії, благодійну ініціативу школярів та вчителів підтримали представники християнської місії. Дітям привезли подарунки, воїнам – донати. Пастор християнської місії «Спасів дім» Лора Павленко розповідає, вони їздять на фронт та підтримують військових. Підтримати дітей, які своїми ручками робили такі гарні речі, для того, щоб підтримати нашу армію, наш народ і нашу перемогу. І я дуже вдячна, що сьогодні багато людей приєдналося тут, на цьому місці, в школі «Надія» до цієї акції. Такі благодійні ярмарки вчителі та діти школи «Надія», де навчаються понад 100 дітей з інвалідністю, проводять з 2014 року. На попередньому благодійному заході в жовтні учні та педагоги передали на ЗСУ 25 тисяч гривень. Олена Царенко, Олексій Трушин, Суспільне новини.